пункт щеплення в Центрі первинної медико-санітарної допомоги в Тернополі. Сьогодні тут вакцинується Валентин Смерачинський. Чоловікові 82 роки. Сьогодні 2 години зранку радіо, українське радіо, розказувало про цю вакцинацію, що 20% лікарів відмовляються. Я думаю, я на зло піду і зроблю. Вакцинуватися Валентину Смерачинському запропонувала сімейна лікарка, каже чоловік. За його словами, коронавірусом він не хворів. І не думаю. І не дождетесь. А це пенсіонерка Варвара Биковець. Жінці 79 років. Каже, вакцинуватися їй порадили діти. Та й на дорозі йшла, то спиняли, питали, чи не боїтеся ні. Вакцинує жінку медсестра Світлана Оскалюк. Так, як муха вкусила. Вакцину зберігають в холодильнику, каже лікарка Ольга Белінська. Також в холодильнику ін'єкції адреналіну. Це гормон, який ми в разі якоїсь побічної дії вводимо людині. Медична директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Надія Боднар каже, другий етап вакцинації, під час якого щеплення роблять пенсіонерам, триває 3 дні. За цей час у центрі вакцину отримали 30 пенсіонерів. Побічних реакцій в них не було, каже лікарка. Сімейні лікарі наші активно пообзвонювали всіх своїх пацієнтів, запросили їх, розподілили на певні дні, щоб не було скупчення людей і щоб не було, не приходило більше, ніж може пункт зробити. До речі, кожен такий стаціонарний тимчасовий пункт вакцинації проводить 30 щеплень на день. Всі, кому ми пропонуємо прийти провакцинуватися, не всі приходять. Хтось мотивує тим, що він нікуди не виходить і в нього немає, скажімо так, ризику захворіти, заразитися. Хтось, можливо, в даний час є загострення його хронічних захворювань, відтерміновується ця вакцинація. Наразі на Тернопільщині є 23 пункти щеплень, розповідає регіональна координаторка вакцинації Марія Павельєва. Окрім цього, працюють 9 мобільних бригад. Скільки людей відмовилися від щеплень з початку кампанії, не знає, каже Марія Павельєва. Ну, звичайно, що є, тому що в кожному закладі охорони здоров'я писали інформовані згоди. Але ми говоримо про те, що дуже багато людей міняли свою точку зору. І якщо вони навіть вчора могли написати відмову, то їхня точка зору помінялася, і вони на наступний день чи через тиждень прийшли і провакцинувалися. Другу дозу вакцини, за словами Марії Павельєвої, Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує давати через 12 тижнів. Раніше, каже координаторка, рекомендували це робити через 28 днів. На запитання, чи збільшився відсоток колективного імунітету за місяць вакцинації від COVID-19, Марія Павельєва відповіла так. Поки що, мабуть, рано говорити, тому що це досить короткий проміжок часу пройшов, і ми говоримо про те, що навіть не у всіх вакцинованих ще міг виробитися імунітет. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.